Доброго ранку, шановні пані та панове. Ми розпочинаємо роботу Українського кризового медіа-центру. І тема першого брифінгу – вибір легітимний, порушення, фальсифікації, просвітництво, суспільство в дії. Сьогодні наші спікери – Лев Левицький, координатор інформаційної кампанії «Твій голос», Тарас Бойко, координатор проєкту «Мережа активних громадян спільно», Андрій Шараскін, координатор громадської платформи «Захисти свій голос», Віолетта Москал, засновниця руху «Global Ukraine», Ігор Марков, політолог та соціолог. Просимо до слова. Всіх вітаю. Ми насправді мали тут зібратися ширшою командою. Мав бути ще Володимир Фльонс, «Електронна демократія», Михайло Лев, «Центр політико-правових досліджень», та Ігор Душин, коаліція «Гром ЦВК». Але так, як ви знаєте, дуже активна ніч була і не всі, на жаль, змогли сюди доїхати. Але ми донесемо ту інформацію, яку, в принципі, вони мали повідомити. Ми, як громадські організації, здійснювали спостереження протягом 2 місяців, більше 2 місяців, майже 3 місяці, за тим, як проходила виборча кампанія президента України 2019 року. Нами були зафіксовані численні порушення, але вони не носили системного характеру. Про них ми сьогодні будемо говорити наступними спікерами, так само про закордонних українців, про молодь на виборах, що немало важливо, роль відіграло, та про ті паралельні підрахунки, які здійснювалися громадським сектором, і що вони показали. От розпочну я, Тарас Бойко, мережа активних громадян спільно. Ми здійснювали спостереження з допомогою наших партнерів, волонтерів, спостерігачів. Але я би хотів більше зупинитися на загальних питаннях та охарактеризувати ті тенденції, які були загалом по Україні, зафіксовані правопорушення, наскільки вони вплинули та який порівняльний аналіз можна з цим провести по 2014 році. Це дані станом на 1 годину ночі з сайту Міністерства внутрішніх справ по спостереженню за виборами. Це дані за 3 місяці, які велися спостереження, як ви бачите. Основна маса порушень – це все-таки порушення, які стосуються виборчого процесу, але не є самі по собі порушеннями виборчих прав. За 3 місяці таких 6935 порушень. Як правило, це дрібні, адміністративні, всі вони так чи інакше будуть завершені без якогось практичного результату. Що нас найбільше цікавило, це якраз ті порушення, які відносилися виключно до виборчого права. 196 злочинів зареєстровано за 3 місяці та 464 адміністративних правопорушення. Звичайно, основна маса припадала порушень, зокрема, на день голосування. Яка статистика, ми можемо подивитися на цій табличці, не дуже добре видно, але я охарактеризую словесно. З кримінальних правопорушень найбільш поширеними були підкуп виборців, продаж свого голосу, це стаття 160, а таких, відповідно, там за березень 22 випадки і 12, а в день голосування – 2 випадки підкупу виборців і жодного кримінального порушення щодо продажу свого голосу. Це офіційні дані, повідомляє Міністерство внутрішніх справ, тобто це не те, що повідомляли різні мережі інші, які спостерігали за виборами. Також найбільш поширеними це є порушення таємниці голосування, перешкоджання вільному здійсненню волевиявлення, та надання або отримання виборчого бюлетеня особою, яка на це не мала права. Це, як правило, було тільки в день голосування, таких випадків 23. Це, вони поширені переважно в сільській місцевості і великої загрози для самого процесу виборчого не становлять. Щодо адміністративних правопорушень, то це в основному відсутність необхідного маркування на агітації, на матеріалах агітації, розповсюдження такої агітації, це покарання відносно підприємств, які або здійснювали розповсюдження такої агітації, або на чиїх площинах висіли такі борди. Тобто це мало місце. Також в день агітації це
порушення режиму тиші, таких випадків було зафіксовано 9. От, тобто загалом, я би не сказав, що ситуація є якоюсь критичною по тих даних, які ми бачимо. Звичайно, є нерепрезентативна вибірка по кримінальних злочинах, тобто один злочин може містити дуже багато епізодів. Як приклад, ті порушення, які зараз розслідуються Службою безпеки України та Міністерством внутрішніх справ щодо підкупу виборців та сіток. Тобто там є значні обсяги матеріалів, і ми тільки там в кінці побачимо, який результат ми від цього отримаємо. Якщо порівняти з 2014 роком, то тоді було зафіксовано 127 злочинів, цього разу 196, повторююся. Тобто, враховуючи тоді тенденцію в 2014 році про те, що вибори відбувалися після Революції Гідності, в принципі, був очевидний фаворит. Звичайно, кількість злочинів і порушень виборчого законодавства була значно меншою. Цих виборів ми бачимо, що влада не на провідних місцях. Є інші також кандидати в президенти, які вдавалися до різного роду маніпуляцій, тому порушень є трохи більше, але це незначно відрізняється, тобто якогось там в рази перевищення кримінального фону на виборах президента України 2019 року ми не спостерігали. А зараз хочу передати слово Андрію Шараскіну, громадянська платформа «Захисти свій голос», який розкаже більш про практичні кейси, які ми спостерігали на цих виборах. Дякую. Дай Боже здоров'я. Доброго усім з 1 квітня. Отож, друзі, 14 березня так сталося в українському домі. Тут, за цією адресою, Хрещатик 2, відбулось розширене засідання Координаційної ради добровольців і волонтерів Національного форуму «Трансформація України». За результатами роботи, якої було прийнято заява про те, що бійці, добровольці, волонтери мають на меті не допустити фальсифікації і беруть також і під свою опіку контроль за виборами, також і паралельний підрахунок, ну і всі супутні, скажімо так, історії. Ми взяли активну участь якраз в громадянській платформі «Захисти свій голос», яка складається з цілої низки організацій, в тому числі «Геодія». Ще у січні зареєстровані були в ЦВК. І тому я хотів би нагадати одну тезу про що йшлося. 14-й рік у нас було на меті захистити суверенітет і цілісність нашої країни. І це було головним завданням. Це головне завдання залишається і на сьогодні. Війна не закінчилася, війна продовжується. І наша позиція була чітка, однозначна і зрозуміла. Тяглість державної влади набагато вища за прізвища, які туди зайдуть. Тим паче, що основні фаворити і так демонстрували проєвропейську риторику. Тому питання, що ділити? Найголовніше, щоб це було легітимно і прозоро. Справду, каже Тарас, про те, що системних і великих порушень саме в день виборів не відбулося, але вони відбувалися завчасно. Вони відбувались І я думаю, правова оцінка буде ще даватися довго, але, як то кажуть, переможців не судять або будуть судити вже набагато пізніше. Ми бачимо дані і, зрештою, по екзит-полу і відкоментувати ці результати я буду просити свого колегу, нашого великого друга Ігоря Маркова. А по, власне, спостереженню, так як тисяча спостерігачів, які зареєстровані від нас були в ЦВК, які працювали на ОВК, працювали у якості мобільних груп, яких викликали, які виїжджали і фіксували порушення. Також більше ніж за місяць створена була гаряча лінія. І весь цей масив інформації у нас накопичений. І ми теж його постійно і передавали, і відразу співпрацювали з правоохоронними органами. І будемо це робити, я сподіваюся, навіть нам вдасться розширити представництво в полях за рахунок небайдужих громадян, за рахунок активних громадян, які побачили, що все-таки громадянське суспільство в дії є і працює.
Тому що по за результатами роботи, більш ніж місячної роботи кол-центру? Найбільше дзвінків, як це не дивно, було отримано з південних і східних областей України. Приблизно третина, ми розподілили їх на кілька таких блоків, третина – це були консультаційні питання, починаючи від того, як, куди, як звернутися безпосередньо в день виборів, це що робити, якщо ми не знайшли себе в списках. З цим працювали юристи і давали консультацію. Далі ще були третина приблизно на організацію виборів були скарги. Відсутність, відмова вносити в список, неналежне технічне забезпечення дільниць, мертві душі і таке подібне. Тобто все, що можна віднести до організаційних моментів. І ще третина, приблизно, це те, що стосувалось безпосередньо порушень. Передвиборча агітація, день тиші і порушення, як виявилося вже безпосередньо у день голосування, це перевищення або... Взагалі, неналежне поводження, скажімо так, перевищення службових своїх повноважень членів територіальних виборчих комісій, дільничих виборчих комісій. Отож, також те, що я говорив, робота координаторів і спостерігачів в областях, в регіональних штабах і в розрізі ОВК. До самої, в принципі, і... Спочатку вони їздили далі на ОВК, повністю всю ніч, де була необхідність, слідкували за підрахунком. І як це відбувалось. Отож, найбільш поширені факти порушень. Чомусь прогнозовано відсутність людей в списку виборців, особливо це стосувалося людей 99-2000 року народження. Недопущення спостерігачів на вибори. Деякі виїзні комісії, які також... не включили в склад жодного спостерігача. Недостатня кількість посвідчень спостерігачів або видача таких посвідчень завчасно тільки в одні руки. Ми це все зафіксували, тому що були випадки, коли там близько 500 посвідчень віддано було в руки однієї там громадської організації. І це було приводом для того, щоб не виписувати інші. Також... заміна членів ОВК і ДВК – це окрема історія, коли голови комісії навіть, були випадки в Миколаївській області, просто на одній з дільниць, коли вже п'ятий був призначений і за кілька годин склав себе повноваження, це теж дуже дивно. Ну і мертві душі. Виявлення пункти видачі грошей – це теж були проінформовані і правоохоронні органи, і складені відповідні протоколи. Неадекватна поведінка, це ми говорили, одного з наших спостерігачів також, це якось дуже дивно, була спроба побиття, і це теж уже є в єдиному реєстрі. На чому хотів би наголосити? Дуже багато людей зі всієї України телефонували на гарячу лінію і також в розрізі того, як можна стати спостерігачем. На жаль, спостерігачем уже ніяк. Але можна зголоситися, залишити свої контактні дані. Ми обов'язково зв'яжемося, ми зацікавлені в тому, щоб оперативно отримувати максимально реальну картину зміст. Я дуже сподіваюся, що на другий тур президентських виборів ми зможемо підготувати ще більш розширений координаційний центральний штаб організацій, громадянських мереж, які будуть працювати з єдиною метою недопущення фальсифікації і захисту голосу українців. Ну і не забуваємо, що в нас триває війна. Окремо хотів би подякувати усім за те, що недопущені були силові протистояння, і найголовніший висновок станом на сьогодні, що, направду, без коаліції національної єдності навряд чи Україна має великий шанс взагалі глобально перемогти. І тому, друже Тарасе, якщо дозволиш, я тоді передам слово відразу Ігорю Маркову, який зробить комент.
аналізуючи і наші дані, і дані екзит-полів, і все, що відомо станом на сьогодні, по цьому. Вітаю вас, шановне панство. Отже, власне кажучи, наша робота, соціологічно-експертна робота, полягала в тому, щоб зробити коректний експертний аналіз, порівняльний аналіз екзит-полів, ну, а також співставлений із даними паралельного підрахунку голосів мережі «Опора», який дозволить наперед встановити, власне, легітимний процес, чи забезпечити легітимний процес, радше, встановлення результатів виборів, результатів першого туру. Отож, ми провели аналіз 4 екзит-полів і, власне кажучи, також навіть включили паралельний екзит-пол, який проводила партія «Батьківщина», представники виборчого штабу Юлії Тимошенко. І можемо констатувати, що маємо загалом близькі результати екзит-полів, і вони свідчать про достатньо високу надійність отриманих статистичних оцінок. Згідно порівняння результатів різних екзит-полів з врахуванням їх точності, відповідно до озвучених обсягів вибіркових сукупностей, рівнів досяжності та оціночного дизайн-ефекту вибірки, з високою ймовірністю реальні результати виборів для першої п'ятірки кандидатів мають знаходитися в таких інтервалах. Зеленський – від 28,2% до 32,2%. Порошенко – від 16,9% до 23,1%. Тимошенко – від 12,3% до 15,3%. Бойко – від 8,3% до 10,7%. Гриценко – від 6,5% до 8,5%. Зазначимо, що оцінка проводилась виключно на публічно презентованій інформації виконавців екзит-полів. Тому оцінити всі аспекти дотримання стандартів до такого типу досліджень, а отже кінцевих похибок, ще не було можливим. Відповідно, розрахунки будемо інтерпретувати як тенденції з високою ймовірністю, а не прогноз. Переможець першого туру очевидний, оскільки відрив є значно більшим, ніж можливі граничні похибки екзит-полів. Порошенко найімовірніше буде на другому місці, згідно перехресного аналізу екзит-полів, який ми проводили, перетин довірчих інтервалів рейтингів Тимошенко і Порошенка малоймовірний. Окрім того, згідно попереднього аналізу динаміки голосування на закордонному виборчому окрузі та окремих спеціальних дільницях, найімовірніша частка голосів, віддана в цих округах та дільницях за Порошенка, буде вищою, ніж частка голосів за Тимошенко. Наперед можна сказати, що передбачаємо, що ця динаміка додасть розриву між Порошенком та Тимошенко менше 1% до того розриву, який є згідно оцінок екзит-полів. Чекаємо даних паралельного підрахунку голосів. Якщо різниця між Порошенко і Тимошенко більша, ніж 2%, то з максимальною ймовірністю Порошенко посяде друге місце. Теоретично залишається ймовірність зміни 4-го та 5-го місця. Тобто Гриценко може бути 4-м, а Бойко – 5-м. Від себе також ще додам, що спроба включити паралельний екзит-пол, який проводився штабом Юлії Тимошенко, показала, що дані цього екзит-полу серйозно відрізняються від даних попередніх екзит-полів. І відповідно, за критеріями аналізу, які ми заклали від самого початку, цей екзит-пол ми не розглядаємо як такий, який максимально відображає результати виборів. Крім того, хочеться додати також, що підрахунок голосів на закордонному серед військових частин показує, що пропорція співвідношення голосів на цьому етапі між Зеленським, скажімо, і Порошенком приблизно знаходиться 50 на 50. І хочемо
додати, що, мабуть, найбільшим таким результатом, яким ми бачимо для себе цього процесу, є консолідація громадянського суспільства. Уже зараз можна сказати, що результати виборів показують, що український материк віддаляється все більше від Росії, і можливість реально впливати на настрої суспільства і результати політичних процесів в Росії є дедалі більше обмеженою. Наступне слово за консолідацією громадянського суспільства і формування політичного процесу його інтеграції. Дякую. Так, давайте я передам слово Віолеті Маскалу, Global Ukraine. Віолета, дякуємо, друже Ігорю. Поділися з нами всім, що відбувалося на закордонних дільницях і своїми висновками. Дякую, Андрію. Дякую всім, хто долучилися сьогодні до заходу. Щодо організації виборів за кордоном, якщо так тезово, щоб не затягувати, значить, по-перше, організація виборів архаїчна, кількість дільниць недостатня. Де-факто максимальна спроможність голосувати серед наших мільйонів українських громадян, які перебувають за кордоном, тобто максимально могло би проголосувати 2%, а значить 98% ніяк. Потім, виходячи з того, що велика відстань просто, наші люди проживають, тобто 101 виборчі дільниці були організовані в 72 країнах світу, а ми, мережа Global Ukrainians, ми маємо контакти там в 80 країнах. Відповідно, вони всі дуже розрізнені і дуже далеко живуть, ну, деколи від консульського відомства чи від посольства. І ми просто намагалися просто там моніторити і систематизувати, які проблеми, з якими вони стикаються. Тобто, по-перше, це, от, що я кажу, ну, кілометри, так, то відстань. Якщо треба їхати 300, 500, 800, 1,5-2 тисячі кілометрів. Рекорд, який ми знайшли, це 4 тисячі кілометрів, коли наша українка з Кенії мала полетіти в Преторію, щоб проголосувати в Південно-Африканській Республіці. Це, ну, 4 тисячі кілометрів, уявіть собі, да? Тобто нам ще казали в Канаді, що там така сама ситуація може бути, те, що типу 4,5 тисячі кілометрів, щоб таку велику країну деколи дістатися до виборчої дільниці. Значить, це питання пов'язане з тим, що відповідно коштує дуже дорого, да? Тобто якщо треба заплатити 300 євро там, чи 500 доларів, чи 800 для того, щоб проголосувати. Перший тур, другий тур, ще там треба, якщо людина не стоїть на консульському обліку, ще там треба ще один раз мінімум поїхати, щоб внести, ну, написати від руки заяву і засвідчити, і щоб внесли в реєстр, державний реєстр виборців. Відповідно, це все для того, що дуже архаїчна організація, і давно пора вже попрацювати над законом, ну, з точки зору законодавчої бази, для того, щоб от ці реєстрація, ця попередня, там зміна адресу голосування, що можна було зробити хоча б онлайн. А ми моніторили теж світову практику, як в різних країнах організовано голосування якраз для тих громадян, які перебувають поза межами країни. І ми бачимо, що такі країни, як США, Франція, Німеччина, там Італія, різні, дуже часто використовують саме голосування поштою за кордоном. Тобто взагалі-то в світі є 30 країн, які вже перейшли до електронного голосування. Але можна тут по-різному ставитися з точки зору ризиків кібербезпеки. Тому найоптимальніший варіант – це от ввести все ж таки дистанційно, дати можливість голосувати поштою. Це коштуватиме державі 2 конверта і 2 марки, тобто максимум там скільки, ну, до 10 доларів на голосування, а не треба буде платити 500 доларів у кожній людині, щоб приїхати, прилетіти. І другий блок таких проблем – це вже в європейських країнах, де, скажімо, ну, можливо, не такі великі відстані, хоча, в принципі, так само дорого добратися, але ця недостатня кількість дільниць в країнах, де велика, надзвичайно велика концентрація якраз наших українських громадян, призвела до того, що люди стояли в чергах, там були по 500 метрів черги і більше, да, тобто, і що люди чекали там 3,5-4 години для того, щоб дістатися до голосування. І потім, наприклад, от в Варшаві
на момент закриття виборчої дільниці ще там 300 громадян, чи якщо не більше, залишалися, тобто вони стояли декілька годин черги і не змогли голосувати. Ну тут, правда, треба підкреслити, все ж таки оперативно відреагувало, якщо можна так сказати, посольство, і дозволили громадянам, які були вже на той момент в черзі, зайти на територію посольства. Таким чином їх вважали вже як на території України, на території виборчої дільниці, і голосування продовжилося до того, поки остання людина змогла проголосувати. Тобто тут окей, плюс, але це можна було би уникнути, і тому закликаємо МЗС в першу чергу і ЦВК, і відповідно Верховну Раду прийняти на відкладення законопроекти для того, щоб раз забезпечити, є вже готовий законопроект в Верховній Раді 153, забезпечити реєстрацію і саме спробу прохання змінити адрес голосування в онлайн-процедурою. І ми разом вже тут домовилися з партнерами, що будемо розробляти до кінця другого туру законопроект з пропозицією ввести можливість голосування поштою за кордоном для того, щоб виправити цю ситуацію, яка недопустима до парламентських виборів 2019 року. Тобто нам тут всі кажуть, дай, ні, не захочуть, не зможете. Це абсолютно неадекватно чекати ще там, не знаю, 5 років. Через 5 років вся країна має вже перейти на онлайн-голосування, електронне голосування і в Україні, і за кордоном, і таким чином вже вирватися от з цього такого замкненого кола, де нам тут кажуть, неважливо, як проголосують, а як порахують, як захистять, і там ще своєю ручкою їх піти на дільницю, бо там, щоб не сфальсифікували. Тобто це реально дуже дико виглядає, коли ти дивишся очима так просто трошки з точки зору практики там тих же західних країн. Тому робота морі, не зупиняємося зараз на цьому етапі, тобто це тільки перший етап, будемо далі моніторити ще другий етап. І, до речі, тут проблема буде, що з точки зору кількості громадян, які змогли вчора проголосувати, тобто це дуже мало, 31 тисяча 592 виборці, тобто це навіть не 1% взагалі від всіх людей, які перебувають за кордоном. Але ми передбачаємо, що на другий тур буде ще менше, бо другий тур якраз попадає 21 квітня, це день католицького Великдня, і відповідно там великі якби вихідні. Люди, якщо вони виїжджають, чи вони захочуть по півдня їхати в посольство і ще там по 2-3-4 години стояти в черзі. Тому ми кажемо, що можна це спростити. І я просто знаю практику Франції, що там можна голосувати за кордоном. І дуже просто, це там 4 етапи, і ти процедуру вже забезпечуєш. І от ще я якраз перевіряла США, як вони голосують. Да, у них взагалі в посольствах за кордоном і в консульствах немає голосування. Вони кажуть, посольства і консульства, вони не є виборчими дільницями, вони не мають, абсолютно там немає навіть ніякого голосування, тобто всі поштою. Тобто, і відповідно це дається там місяць для того, щоб це все правильно організувати. Тому думаємо, що до цього теж перейдемо найближчим часом. Будемо працювати в цьому напрямку. Дякую. Левицький Лев, «Твій голос», інформаційна кампанія. Я попрошу вивести інфографіку на екран, якщо можна. Це працює? Це працює, да. Можете відкрити, будь ласка, самі картинки? Так, дякую. Власне, наша інформаційна кампанія, вона займається тим, що відслідковує молодь як електорат, дивиться, за кого вона голосує, мотивує її голосувати, оскільки ми знаємо, що молодь – це та є частина суспільства, яка найменш активна під час виборів. Разом з цим, одна з наших цілей – це просвітницька ціль, це розповісти про якісь технічні організаційні нюанси виборів, розповісти, що таке другий тур, чому застава і тому подібні речі. Тобто проводити такий маленький лікбез. Зокрема, для цих цілей ми розробили в цьому році телеграм-бот, який був дуже зручним в використанні для молоді і містив в собі збірку всіх найбільш поширених питань-відповідей, а також інформацію про кандидатів.
Інформацію про кандидатів ми подавали як декларація офіційна, як офіційна інформація з сайту ЦВК, де є програми, де є біографії, всі інші речі про кандидата. І так само давали аналітику від наших друзів з руху «Чесно», де можна було подивитися, чи цей конкретний кандидат є суб'єктом антикорупційних розслідувань, чи він був прогульником, ну і багато інших цікавих про нього речей. Зокрема, на цій інфографіці ми можемо побачити про те, чим, ну, які питання відповіді цікавили молодь найбільше. І ми бачимо, що це питання пов'язані зі зміною місця голосування і з пошуком себе в реєстрі виборців. Такої інформації у нас скористалися 37-35% з тисячів наших підписників. Дякую. Наступно. Зокрема ж, попередньо, зокрема, ми розповідали про виборчий процес, власне, як про процес. Ділили його на кілька складових, і найбільш цікавою для молоді виявилася історія з заставою. Тобто люди, в принципі, мало знають про вибори як про процес, і ще менше знають про заставу. Це те, що турбувало всіх найбільше. Куди, власне, вона йде, що з нею відбувається і тому подібні речі. Також ми відслідковували, наступний, будь ласка, також ми відслідковували інтереси молоді до кандидатів в президенти. Тут подані відсотки від загальної кількості підписників кандидатів. І ми бачимо, що більш як дві треті наших підписників цікавилися кандидатурою Зеленського, 40% Порошенка, чверть Тимошенка, по 15% Ляшка, Кошелинського і далі по Незгідній. І на наступній картинці ми можемо бачити інфографіку з кандидатів, які ми не цікавилися взагалі. Тобто, маючи тисячі підписників на наших ресурсах, маючи там сотні тисяч охоплень на Фейсбук-сторінках, про цих 7 кандидатів не поцікавилася жодна людина. Що теж насправді є цікаво і показово. Разом з тим ми намагалися відслідковувати моменти порушень виборчого законодавства, моменти підкупу, моменти втручання якихось органів студентського самоврядування, адміністрації університетів, інших там ЗВО на волевиявлення студентів, молоді. І на велике щастя ми таких випадків особливо не помітили. Тобто в цьому контексті вибори пройшли досить чисто. Студентські самоврядні організації, профспілкові, інші молодіжні організації не були долучені до агітації і не стали фактором якихось спекуляцій і маніпуляцій на цьому тлі. От, власне, такі результати нашого моніторингу. Дякую. Так само нас мав бути сьогодні присутній Володимир Фльонц, «Електронна демократія». Вони ще досі рахують, тому, якщо можна, вімкнути сайт «Електронна демократія», онлайн результати голосування, і ми коротко подивимося на ті результати, яких досягли наші партнери у паралельному підрахунку голосів. Так, це результати по опрацюванню 6633 протоколів. Ну, як бачите, вони не дуже відрізняються від даних ЦВК. Якщо можна, у самий низ опустіть, будь ласка. Фотокопії протоколів надійшло, я вже повторюся, 6633, це 22% від кількості дільниць. З них унікальних понад 5 тисяч, тому що були повторення. Що цікаво, що з цієї маси протоколів 1254 протоколи містять арифметичні помилки. Тобто це ті протоколи, які будуть йти на уточнення, які, ну, більшість спостерігачів членів ДВК не побачать, тому що вони вже, скоріше за все, покинули виборчу дільницю після того, як комісія закінчила підрахунок голосів. Це 18%, і це досить значні цифри для того, ну, для підрахунку голосів. Тобто це все ще буде уточнюватися. Будемо сподіватися, що там ніяких нюансів не виникне. Так само на цьому сайті є лінки, по яких можна перейти та побачити всі ці фотокопії понад 6,5 тисяч дільниць і подивитися, можливо, комусь буде цікаво, як проголосувала та дільниця, якщо вона потрапила у цю вибірку. От в нас наразі все. Попереду другий тур. Ми будемо готуватися. Якщо є якісь питання,
Будь ласка. Так, прохання піднімати руку та представлятися, якщо є запитання. Дякуємо вам. Тоді до наступних зустрічей.